П'ятий загиблий у Кривому Розі. Чоловіка знайшли під завалами в одній з квартир 9-поверхівки. Про це повідомляє начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Ще 43 людини постраждали від російської ракетної атаки. Характер травм різноманітний. Це і вибухова травма, це травма ураженням склом і травми, які мають ознаки скалкових уражень, а саме металеві скалки, металеві осколки, якими завдані важкі травми шкірного покрову, перелами кісток і черепно-мозкові травми. У місті розгорнули кілька пунктів незламності поблизу місць прильотів. З людьми працюють психологи. По допомогу до них уже звернулося понад 30 містян. Я просто сиділа з собакою на дивані, папа в кімнаті. Брата і мами не було, слава Богу, тому що зі сторони моєго брата іменно повністю все упало, і рама, і двері. Вибували вікна, немає балкону, немає балконної рами в квартиру, і ну, там просто без. Російські ракети пошкодили 20 багатоповерхівок, 2 садочки та стільки шкіл, підприємство, адмінбудівлю та магазин. У місті ліквідовують наслідки. Рятувальники обстежують будинки, бо є загроза обвалів.